Історія повторюється. Сьогодні весь цивілізований світ бачить – нацистський режим 40-х трансформувався у російський у 21-му столітті. Путін – це неогітлер. Росіяни умисно копіпастять промови нацистських вождів, використовують ті ж прийоми зомбування. Навіть свастика у 2022 році скопійована з німецьких концтаборів. І все задля знищення демократичної України, геноциду українців та звеличення Росії. Путін дорівнює Гітлер. Це твердження-порівняння уже висловили більшість політиків демократичних країн, провідні учені та пересічні громадяни. І цю думку легко підкріпити фактами. Схожість кривавих правителів шукала наша Лада Донець. Ми настойчиво і терпеливо пытались договориться з ведучими сторонами НАТО. Ми нікому і нічого не збираємося нав'язувати сили. Рано вранці 24 лютого президент Росії Владимир Путін у відеозверненні оголосив про спеціальну військову операцію щодо захисту Донбасу. Зрозумілою мовою це означало повномасштабну війну. Промова неофашиста історикам нагадала пропаганду ще одного кривавого правителя – Адольфа Гітлера. Такі ж маніпулятивні висловлювання фюрер застосовував під час виступу в Рейхстазі після нападу Німеччини на Польщу. Тоді, 1 серпня 1939-го, Гітлер казав, що наказує Збройним силам атакувати тільки військові об'єкти, а жінок та дітей не чіпати. Так запевняли і в Росії 24 лютого 2022-го. Вооружені сили Російської Федерації ніяких ракетних, авіаційних або артилерійських ударів по містам України не наносять. Особо хочу підкреслити. Вооруженные силы России не наносят ударов по городам Украины. Мирному населению нічого не угрожає. Натомість ворожі ракети вже більш ніж місяць продовжують атакувати не тільки військову інфраструктуру України. Росія обстрілює житлові будинки, школи, дитсадки, лікарні та церкви. Майже згладжений з лиця землі Маріуполь, напівзруйновані Харків, Суми, Чернігів, Охтирка. А те, що нелюди творили в Бучі, Ірпені та Гостомелі, не порівнюється навіть із кровожерливістю німецьких нацистів. Окупанти регулярно зривають евакуацію мирного населення, обстрілюючи зелені коридори. За статистикою Офісу Генпрокурора, від початку повномасштабної війни окупанти вбили більш ніж 160 українських дітей та понад 260 поранили. Мною прийнято рішення про проведення спеціальної воєнної операції. Її ціль – защита людей, які на протяжении 8 років підвергаються іздевательствам, геноциду зі сторони київського режиму. Для Путіна війна – це спецоперація, а геноцид українців – визволення. Так само у 40-х роках знищував євреїв Гітлер. Тоді людей спалювали у печах Освенцима та інших концтаборів. Сьогодні ж тисячі смертей українців через ракети та авіаудари. Це у них декомунізація називається. Ви хочете декомунізації? Ну що ж, нас це вполне устраює. Но не нужно, що називається, останавливатися на полпути. Ми готові показати вам, що значить для України настояща декомунізація. Парадоксально, що денацифікацією погрожує той, хто діє за нацистськими методичками. Проте навіть зараз нацисти радше пацифісти, адже навіть за фюрера не було наказів руйнувати церкви та монастирі. Слово «мир» у Росії зараз гірше за вислів «Путін-вбивця». У Росії з початком вторгнення в Україну з'явилася нова стаття Кримінального кодексу за дискредитацію Збройних сил Російської Федерації. І вже є реальні терміни ув'язнення для тих, хто відкрито говорить про війну. Професійна журналістика, як у 30-ті роки в Німеччині, так і зараз у Росії, перестала існувати як клас. Бо якщо згадати правління Гітлера, то у березні 33-го нацисти у Німеччині випустили декрет, згідно з яким тих, хто не згоджувався з нацистським режимом, теж відправляли до в'язниць або концтаборів. Кремлівці уподібнились до нацистів навіть у свастиці. Рашисти використали для цього навіть не вітчизняний алфавіт – кириличний, а запозичену латиницю. Символом абсурду у Росії стала літера Z. Вона зараз прикрашає ворожу бронетехніку, її ліплять на свої автівки прихильники руського міра. Навіть дітей силують пропагувати рашистську ідеологію своїми малюнками з неосвастикою. Символ Z використовувався і в Німеччині, в одному з концентраційних таборів. Z – так у 40-ві позначали будівлю, де нацисти знищували ув'язнених. Оскільки Путін йде кроками Гітлера, то кінець його чекає один – тотальний програш і ганебна смерть. Як було в 1945-му, так буде і в 2022-му. Лада Донець, Open News, телеканал «Відкритий».